Кількість людей, загиблих унаслідок ракетної атаки на центр Харкова 2 січня, зросла до 2. Сьогодні в лікарні померла видатна українська акторка Вікторія Тимошенко. Збільшилася до 62 і кількість поранених. До медиків сьогодні звернулася ще одна молода жінка. Від 30 грудня окупанти практично щодня завдають ударів по Харкову. Уперше застосували ракети «Іскандер-М». Ті мають більшу руйнівну силу, ніж ракетні комплекси С-300, якими зазвичай ворог обстрілював місто. Пошкоджені більше 100 багатоповерхівок, вибиті тисячі вікон. 2 будинки наразі залишаються без опалення. І зараз з нами на зв'язку Ігор Терехов, харківський міський голова. Вітаю вас, пане Ігорю. Вітаю вас. Отже, Харків у центрі уваги, адже обстріли міста просто не припиняються. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на тепер, як минула доба? Так і є. Хочу сказати, що не припиняють сьогодні стріляти по нашому місту. І вчора вночі був ще один обстріл. Було обстріл здійснено з російської території 2 ракетами С-300. На жаль, теж є руйнація у житлових будинках. Це вибите вікна. Крім цього, хочу сказати, що дійсно, ви вже сказали, що, на жаль, померла ще одна жінка, яка отримала травми під час попереднього обстрілу. І залишаються у лікарні 16 мешканців міста Харкова, 3 у такому важкому стані, і працюють лікарі над тим, щоб врятувати їх. Що стосується руйнації по житловим будинкам, за ці всі обстріли, які були по Харкову, 167 будинків, житлових будинків постраждало. І хочу подякувати нашим комунальним підприємствам, енергетикам, газовикам, які працювали практично цілодобово. Сьогодні вже усунені практично всі ці руйнації, які були. Ми забили вікна ДСП. Крім цього, залишається нам зробити, виконати ремонт 2 дахів над житловими будинками. Крім цього, хочу сказати, що ми запустили систему опалення, і всі будинки, окрім одного будинка, з опаленням, бо нам вдалося врятувати ще один будинок і підключити там опалення. І люди сьогодні з теплом, всі будинки з водопостачанням, енергопостачанням, газопостачанням. І сьогодні теж ми працювали над усуненням всіх цих руйнацій, які накоїли російські агресори. Пане Ігорю, а що з людьми? Людей кудись відселяють на той час, поки там іде ремонт, відновлення? Чи вони продовжують знаходитися у своїх там помешканнях? Ви знаєте, хочу сказати, що всім, кому необхідно було розселити, переселити людей, у нас є така можливість, ми запропонували. Сьогодні переселено 5 родин, інші родини переїхали до своїх знайомих, друзів. Хтось перебуває у будинках, які сьогодні практично функціонують. Так, там вибито вікна, але ми ці вікна зробили так, що вони закриті ДСП. Є тепло, є всі комунальні послуги, і дуже багато людей не хочуть нікуди переїжджати і залишаються у своїх квартирах, у житлових будинках. Яка ситуація з укриттями в місті? Як триває будівництво підземних шкіл? Ми всі бачили цю новацію, це чудово. Чи є змога вести це будівництво попри обстріли? Так, звісно, ми працюємо кожного дня. Кожного дня працюємо для того, щоб якнайшвидше побудувати підземну школу. До речі, хочу сказати, що це такий перший досвід в Україні. І я дуже вдячний нашим будівельникам, які, незважаючи на погодні умови, на постійні обстріли, працюють. Бо ми для себе поставили певні строки, коли ми хочемо, щоб наші діти пішли у справжню підземну школу.
наземну школу, яку ми будуємо. Тому ми працюємо для того, щоб, починаючи з 1 березня, діти пішли до справжньої школи. Нагадаю, вона розрахована на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів, і для нас це дуже важливо. Що стосується медукриттів, хочу сказати, що так, ми дійсно дуже серйозно відносимось до цього питання і дуже багато зробили для того, щоб привести до ладу укритті. На сьогодні ми маємо більш ніж 2500 найпростіших укриттів. Там є електропостачання, ми оснастили їх вогнегасниками, закупили спеціальні ємкості для питної води і технічної води, облаштували лавками для того, щоб люди могли більш-менш нормальних умовах перебувати там під час повітряних тривог. І дуже хочу, щоб люди не нехтували повітряними тривогами, а спускалися до укриттів. А міська влада анонсувала, що з 15 січня до того ж у місті почне працювати метросадок, так званий. Це дитячі садки на 5 станціях метро. У цьому сенсі Харків став, ну, просто інноваційним містом. Як показує себе досвід шкіл і садків у метро з точки зору безпеки? Це по-перше. І по-друге, чи не сунеться дата відкриття, ну, знову ж таки, через обстріли? Чи все нормально по плану? Ви знаєте, ми вимушені знаходити певні, йти на певні інновації, бо таке життя, постійні обстріли міста Харкова, але харків'яни повинні жити нормальним життям, і для того ми працюємо, для того ми все робимо разом з нашими комунальними підприємствами, комунальними службами. Що стосується метрошколи і метросадочка, то, знаєте, дуже класно, я б сказав, зарекомендувала себе метро. Школа, бо коли ми розпочинали навчання 1 вересня, у нас було 890 учнів. На сьогодні ми маємо 2158 учнів, і можливості метрошколи все обмежені. Але ми зробили теж таку інновацію, що з 15 січня почне працювати метродитячий садок. Це будуть такі певні підготовчі курси, і вже записалися 600 дітей для того, щоб на вихідні дні, коли не працює метрошкола, вони мали змогу там перебувати, їх будуть готувати до школи. І я впевнений, що 1 вересня діти, всі ці діти підуть до школи, чи то до метрошколи, чи то вже до справжньої підземної школи. А якщо ми переможемо до цього часу, то підуть до справжньої школи. Абсолютно класно. А скажіть, будь ласка, от хочу таке питання вам поставити. Ви завжди були оптимістом в хорошому сенсі стосовно інвестиційного... Я є оптимістом. Абсолютно, абсолютно. І були до цього часу теж. Стосовно інвестиційного потенціалу Харкова. Я особисто за цим дуже багато стежив. Ну, мені дуже подобається місто Харків. Я вважаю, що це одне з міст, небагатьох, до речі, де є міське середовище от у повному сенсі. Так от... І ви цікаві проекти пропонували для міста, і працювали, і були форуми інвестиційні і так далі. Чи поставлено на паузу всі плани, всі процеси через, ну, посилення обстрілу об'єктивно, через намери Путіна, і ми про це знаємо, ми чули, знову там пробувати захопити Харків в тому числі? Ні, ні в коєму разі. Я хочу всіх заспокоїти, перш за все, щоб всі розуміли, що цим планом не дано збутися, і ми віримо в наших військових. Крім цього, ми дуже багато зробили для того, щоб зробити фортифікаційні споруди, для того, щоб місто Харків був надійно захищений. Так, дійсно, місто Харків сьогодні потерпає від постійних обстрілів, і це жахливо. Але жодний інвестиційний проект, жодний проект, який ми розпочинали ще до війни, не поставлено на паузу. І як ми планували будувати метрополітен, дві станції метрополітена, ми будемо входити у тендер. І вже є певні учасники, які бажають сьогодні будувати метро в місті Харкові. Як ми планували закуповувати рухомий склад для метрополітену, ми будемо входити в тендер. І
теж будемо закуповувати рухомий склад для метрополітену. Це сучасні потяги, які будуть перевозити наших містян, вимушених переселенців, всіх гостей міста Харкова. Ми плануємо теж входити в тендер, і є всі технічні умови для того, щоб закуповувати електробуси. Це новітній транспорт, креативний транспорт, який з'явиться на вулицях міста Харкова. І для нас є вже зарезервовано 15 мільйонів євро на цей проєкт. Крім цього, дуже багато проєктів по відбудові житла, по відбудові інфраструктури міста, які ми будемо робити разом з нашими міжнародними партнерами, разом з нашими фінансовими міжнародними інституціями, які мають довіру до міста Харкова, і ми оправдуємо цю довіру, і будемо обов'язково все робити, нічого ми зупиняти не будемо. Пане Ігорю, я вам дуже дякую і за ваш оптимізм, який продовжується і триває, і дай Бог, щоб він справдився і все було нормально. Я дякую вам за той час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу. Це Ігор Терехов, харківський міський голова, і я зичу, принагідно вітаю вас зі святами, і зичу вам і вашому чудовому місту миру і процвітання якомога швидше. Дякую. Все добре.